У Верховній Раді продовжують сперечатися про ринок землі. Не дивлячись на закриття сесії та зимові канікули, аграрний комітет парламенту продовжує працювати. Сьогодні там розглянули поправку до закону, вже традиційно, не обійшлося і без скандалів. Тож, про що дискутували і чому в опозиції заявляють про порушення регламенту, продовжить Богдан Ворбицький. Під куполом тиша, в кулуарах порожньо. Минулий тиждень для депутатів був останнім робочим у 2019-му. Зараз парламентарії працюють в комітетах. Вже традиційно ринок землі – найгарячіша тема і найоб'ємніша. Ось в цьому документі на сотні сторінок порівняльна таблиця поправок до закону про вільний обіг сільгоспземель. Кількість пропозицій рекордна. 4018 поправок. І це тільки до цього законопроекту. Крім цього законопроекту, як мінімум три вже розглядались на комітеті, рекомендувалися до першого читання і прийняті в першому читанні. Будуть ще додаткові, це 2194, 2195, 2280. Однак спочатку зауваження і пропозиції до першого законопроекту. Напередодні їх розглянули на підкомітеті. Дати зелене світло поправкам мали на сьогоднішньому засіданні. З самого початку в комітеті пропонують розглядати не всі поправки, мовляв, вони повторюються. Однак в опозиції з таким рішенням не погоджуються. За словами нардепів, це порушення регламенту та Конституції. Фактично ми стаємо свідками перевищення владних повноважень тими народними депутатами України, які за це проголосують. Особливо після 1 січня, коли ми вже не маємо недоторканності, це може стати предметом оперативного реагування Генеральним прокурором України. Ще раз підкреслю, в разі, якщо буде проголосовано саме в такий спосіб, це скоєння злочину. Утім, голова аграрного комітету переконує, червоні лінії ніхто не перетинав, а поправки можна розглядати комплексно. Не говорить, що окремо. Вона говорить, що голосується, вона не говорить, що окремо. Більше того, саме така позиція завжди застосовувалася. Натомість в комітеті по поправкам пройшлись галопом, хоча виникло багато питань, відповіді на які не дочекалися. Ми не побачили і не були в змозі обговорити з членами комітету питання встановлення мінімальної ціни на сільськогосподарську землю. Має бути заборонена зміна цільового призначення сільськогосподарських земель, тому що це є важливим, щоб наші землі вони не почали використовуватися під забудову і вбиватися. На запитання нардепів очільник аграрного комітету відповів журналістам. За словами Сольського, в одні руки продаватимуть не більше 10 гектарів. Ціна не менше, ніж покаже нормативно-правова оцінка. Від цього залежатиме і податок. Конкретних сум поки не називають. Усе поспіхом. У турборежимі розглядають усі правки. Цим порушують умови меморандуму, які підписали під час засідання робочої групи, нарікають в опозиції. Слуги народу нарушили меморандум, підписаний ними ж. Я, конечно, не Бисмарк, но вынужден констатировать, что договор, подписанный со слугами народа, не стоит той бумаги, на которой он подписан. Наступне засідання комітету планували одразу після Нового року, 2 січня, однак вирішили відтермінувати до 15-го. Однак чи підтримують законопроект у залі – невідомо, адже, за словами нардепів, на засіданні комітету порушили регламент, а значить, голова Верховної Ради може не внести закон до зали. Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер».